Привіт, Україно. Пішла третя доба. Батько в полі стоїть на волого. Замір облущує пшеницю. Ну, не знаю, на нього грам 100, по-моєму, треба, да? Може, трошки більше. Колоски малі. Да, так, ні, колоски, в принципі, більш-менш нормальні. Коротше, робимо поверхневий огляд, якби такий, з цікавістю волого заміру. Теоретичного хоча б, ну, наручний вологомір. Для чого? Для того, щоб зрозуміти приблизно, скільки днів до збирання залишилося, щоб розуміти, чи потрібно робити десікацію від бур'янів. Ну, чисто теоретично, батько так на зуб взяв, якби, ну, час побачимо, ну, в принципі, десь 3-5 днів. Ну, так, сонця, це чисто теоретично. Ну, зараз кинемо на вологомір, якби, і побачимо. Зеленка є, ну, де-інде ось. Оцей соняшник амброзія з ростом, ну, 10-12, ну, не більше 15, ну, і то 15 сантиметрів, мені здається, нема. Є ще й менша. Тобто, якщо теоретично там 3-5 днів, тиждень, то встигаємо, якби, маса стеблистою, виходить, ну, майже, ну, не по пояс, да, тобі от, ну, на 20 сантиметрів. Ну, метр. Ну, метр є, наверное, да? Ну, до, ні, мені здається, до, знаєш, по-моєму, метр там щось покриє. Ну, да, ну, є запас. Тим паче, гризти та під землю ніхто її не буде, нафіг. То таке, сантиметрів 20-30 будеш оставляти, а потім задискуємо, нормально все буде. Це у нас тут Антоновка посіяна, ну, є, як там, відголоски минулих посівів в вигляді, знаєш, це, мабуть, не Антоновка. А наша, мабуть, ця одеська там чи яка, помниш, була? Ні. Сіяли, по-моєму. Па, ну дуже багато, дивись, оце ж у нас ото тоді, помниш, було проблеми, що оставалось жито. Це, мабуть, от іменно наша. А ми не садили нашу. Вообще? Ну, у нас три сорта. Ну, Скагина, це ж канатки трохи, і Антоновка. Пашина, це Антоновка. Да. Ну, просто в комбайні, ми ж прошлому докосили, а потім після цього. Ну, мені кажеться, все одно багато. Як в прошлом году? Що ти в прошлом году? Теж жито було хіба? Ні, ото ж житом же ж була пшениця. Ми ж косили, а потім вже заїхали цю косити і чуранули собі на це, на семена. В комбайні воно там остається, йоли-пали. Ні, ну понятно, відро осталось і пішло, да? Даже менше, а воно ж ти ж бачиш? Ну нічого то таке. Да, то меню. Ну насіння у нас та є чистенькі ділянки, да, де це, де це немає страшно. Таких проблем. Це ж не ячмінь. Ну так. Да. Аби родило, да? Ну жито ось, жито по... Більше менше. Ну да. Жито по пузо, по пупа. І вже відкривається. Ну воно ж, а ми ж перед, да, по-моєму? Послідній. Чи після? Після пшениці? Жито послідній. Так, коротше кажучи... Та давай зводься, о. Приблизно ось такий результат. Ну ми ще вдома приїдемо, подивимося там з мішка пшениці, точно сухої, якби перевіримо. Бо зараз нижній ярус, 3-4 зернини знизу, трошки якби так поганенько одлущується. Ну, подивимося. Що ж по замірам? З мішка грибануть, якщо з оцього пшенички. Це та, що зі складу, якби пролежала. Ну ось, таке діло. Ну, нехай там бреше на пару відсотків. Ну, а так приблизно, виходить, показує нормально. Ну, 3-5 днів будемо пробувати. Поле з канадською пшеницею, значить, ну, навіть не міряли на вологомір, тому що реально ще й соломка зеленкувата, і колоски, де більші такі прямо зеленкуваті, і зерно не кусається таке м'якеньке ще. Тобто тут... 100% тиждень, може навіть і більше, хто його знає, якби тут чекати будемо у неї. Получається, тут ж рідше сіяна, ну і може ще друга пшениця, вегетація інша, якби по довжині, по строкам маю на увазі. Тому будемо ще чекати. Це все діло. Бур'яни тут взагалі, якби... Ось приблизно така картина по всьому полю, тому боятися нам нічого за бур'яни. Будемо чекати. Наступне поле, значить тут у нас Антоновка з підсівом канатки, бо тут вона закінчилася і ми підсівали канаткою, зараз пройдемо.
По картинці з бур'янами тут їх взагалі немає. Просто от тут ось. Просто немає. Ну, це добре. Є зелененька ще соломка. Тут днів 10, можливо, ну тиждень. Хоча як припече. На вологомір'я ж кажу, не лущили. Воно видно, що там, куди ми заїжджали, що на початку відео там і соломка вже суха. Нормально була, а тут ще зарано, зараз пройдемо до канапки цієї, все підсівали. Вона трошки нижча, ніж ця. Виходить, бізоста, ця осиста. Ну, отака картинка. Канатка теж тут така от сира, коротше кажучи. Ну, тим не менш, десь однаково вони дозріють. Ну, і ця Антоновка тут, і канатка, тому що, ну, ось на Антоновці багатенько є, ну, підгони, коротше, є багатенько підгонів. Зараз не зведуся так точно, але підгони є і дуже багато їх порівняно з іншим полем. Наступна ділянка, Антоновка. Налучили вже вологозмірювач. Приблизно отак. Ну, знову ж таки, повторюсь, приїдемо ще дома на сухій точно пшенички. Подивимось, що воно буде показувати. Загальна картинка, бур'яни є, але запас по часу є. І тому, якщо волога збігається з показниками вологозаміру, ну, буквально 3-4 дні будемо убирати. Я думаю, якщо, ну, дощ, якщо не буде, жарюка буде, то воно дасться нормально. Ось цікава тема, знову ж таки, яка вже пройдена не один раз, ось краєвий ефект. Тут у нас закінчувалось зерно, розправляв, але, тим не менш, трошки такий напівпросів вийшов. І дивіться, які два рядки з нормального посіву, ось вони вище на масив, за масив десь на сантиметрів 10. І розкущеність більша. Ну, тобто ось показує поле нам, що треба зменшувати густоту, ну і в частності міжряддя посівів. Все, переїжджаємо далі на шок-контент. Так, обіцяний шок-контент. Коротше, скаген, сіяна в свинячий визг. Ну, пощастило з погодою, що там якби ще зима прийшла не по календарю, та і взагалі, якби як такової, нормальної не було. Краї обсіяні тридцяткою міжряддям. Висів, скільки там, до 90 щось було? Чи 80, да, щось? Ось 75-80 приблизно. Коротше, вона, ну, тут ніякий вологомір не поможе, бо вона ще зелена. Тут ще, я не знаю, дві неділі, навірно, може, ну, навіть, ну, десь, да, може, пару неділь. Коротше, як дощів не було, якби вона почала трошки підгорати знизу, і колоски були набагато менші, такі недорозвинені. А потім пощастило, дощики пройшли, вона миттю стала зеленою, набрала масу ще і почала далі розвиватися. По зерну, ось таке зерно, що, ну, дуже воскове ще, так? Так, ну таке вже, ну, не воскове, ну... Ну, коротше, дуже рано. Ось таке. Так. Зелена, колоски. Ну, різні є. Ось такі є. Є трошки коротші, але не наче як набиті, ще як качани кукурудзи. Ось там, бозна скільки рядів. Раз, два, три. Ну, рядів 4, чи що, чи 6, чи як. Коротше, вони торчать в різні сторони, їх зараз на камеру не порахуєш. Ну, то таке, бункер порахує. Так, пройдемо в масив широкорядний і звичайне міжряддя. Зараз подивимося теж і по бур'янах. Ну, не наче йду так, ситуація нормальна тут. Дивіться, якби міщієць там є, але він загинається. Амброзія 5 сантиметрів, він стоїть. Тобто, час ще є. Ну і навіть, скажімо, якщо проводити десікацію, то я думаю, тут більше, ніж 30% вологи, то ще дуже зарано проводити десікацію.
Так, що у нас по тридцятки? Це у нас трошки рідше всходи, бачите, і зелена взагалі стоїть. Це видно, валок може був після комбайна кукурудзяний. Ну тут колоси ще, ну взагалі пісець. О, ну ж, ну розумієте, так, масштаби? Дуже подобається. Прикольно виглядає. Ну тут де рідше, бурянців трішки більше, ну це таке, вони погоду не зроблять. Так, далі у нас по полю. Вдалині, бачите, полоси, це ж ну, 30-ка міжряддя проглядається. Як тут, оце ось так. Так оце і там, через балку. Проглядається. Ось. Так, йдемо далі. Ще по 30-ки пройдемо. Ну, ось навіть світла більше, але бурянці маленькі. Ну, ми обробку проводили. Якщо пам'ятаєте, тут оце ж розпилювачами роса. Від агромодуль працювали, вітер був, потім дощ пішов взагалі, пісець тут був повний, але бачимо те, що бачимо, якби не спрацювало, то буряни б тут би були повищі. Ось гірчаки жовтенькі, вони якби такі були, такі і залишилися, не ростуть більше. Так, ну давайте будемо виходити, це у нас ще, це ми тут їхали, виходить, якраз по поросіву одне колесо трактора пішло, а тут вже трошки топтанули. Ну то таке, не без цього. Так, зараз на п'ятнашку зайдемо і будемо закінчувати відео. Ну, покажу, що до чого. Так, п'ятнашка. Ось дивимось. 30-те. Ну, земля не зовсім закрита, правда, ну, пусте. І пішла п'ятнашка. Ну теж трошки, хоча ні, не можна сказати, що вона жовтіша, теж зелені якби плями є такі рослин пшенички нашої, то ще дуже зарано. Ну нічого страшного, буде не в напряг, якби там трошки коснули, там по калиму, там чи ще. Ну коротше, не вставляти собі вентилятора в одне місце і не знати за що братись. Ось таке тут діло. Що тут по колосках? Ну давайте. Ну колоски, мені не здається, а трошки менші, ви знаєте, ніж на 30-ки. Тут от на 15-ки трошки менші колосочки. Ось. Це так я в кучу взяв, ну от в руку, от пам'ятаєте, як брав, то він ще трішки, напевно, відсотків на 15 вищий був колос руки. Середній. Є от трошки отакі, от бачите, поменші. Це по 5-6 сантиметрів довжиною. Ну все рівно, непогано виглядає, якби, а на всю сторону. Будемо бачити. Сподіватися, що дуже порадує. Ну, тому що, якби, зерно крупне, колоски не маленькі. Будемо їздити по півжатки. Може. А може і ні. Подивимось. Ну все, на цьому будемо завершувати, якби. На кінець відео вам шок-контент. Дякую за перегляд. Будемо працювати в напрямку збирання, дивитися, кого перший, кого другий, там, ну все по факту дізнаєтеся. До побачення.